Інформаційний вечір на п'ятому каналі продовжується. Тема, яка на вустах не перший день і навіть не першу ніч. Ну, скажімо так, вчора вночі чекали рішення Стокгольмського арбітражу, який врешті поставив крапку у тривалій суперечці «Нафтогазу» і «Газпрому». 28 лютого зобов'язав російський «Газпром» доплатити НАК «Нафтогаз України» 4,63 мільярди доларів за недопоставку узгоджених об'ємів газу по транзитному контракту. Я нагадаю, що угода була підписана 19 січня 2009 року. Тоді у Москві підписували її Юлія Тимошенко, Володимир Путін, контракт між двома компаніями на 10 років. Насправді їх було два. Перший стосувався постачання газу, другий – транзиту. І я хочу зауважити, що у певні моменти тоді ціна газу для України сягала 485 доларів за тисячу кубометрів. Ми чекали цю хорошу новину вчора ввечері, чекав її президент Петро Порошенко в адміністрації президента. Врешті Андрій Коболєв поїхав вчора туди, до глави держави, відзвітувати про цю справу. Ну, а сьогодні Андрій Коболєв у нас в студії. Доброго вечора. І вам дякую, що ви у нас. Я не знаю, ви зараз збираєте компліменти чи навпаки розповідаєте, що було і що буде далі у стосунках із російським «Газпромом»? Ну, я думаю, що зараз важливо, щоб ми розуміли, що сталося і що робити далі, яка ситуація, як «Газпром» відреагував на свій програш. А відреагував він дуже нестандартно, я б сказав, навіть трохи історично. Трохи історично, я це почитала і навіть сьогодні колегам сказала, о, починається нова газова війна між Росією і Україною, тільки тепер з подачі України, власне кажучи, нервує «Газпром». З березня мали початися поставки російського газу в Україну, тепер їх не буде, так? Я заяву цю прочитала сьогодні. Важко сказати, чи будуть вони чи ні, тому що наше розуміння ситуації дуже просте. Це не рішення «Газпрому». Від того, що вони зробили сьогодні, а вони зробили дві речі. Вони не виконали свої зобов'язання по контракту, який переглянув попередній трибунал. Це автоматично означає, що вони не зможуть більше вимагати в нас в цьому році take-or-pay. Тобто однією цією помилкою, це вартість цієї помилки для менеджменту «Газпрому», це потенційно сотні мільйонів доларів. Попередній трибунал – це рішення грудневе? Це грудневе рішення, яке зняло всі вимоги, які були так званим контрактом Тимошенко, сягали 56 мільярдів. Вони залишили для нас розумну цифру в 4 мільярди. Зараз «Газпром» втратив можливість навіть вимагати цю цифру. Це перше питання. Другий аспект... Тобто тепер ми не зобов'язані купувати ці 4 мільярди? Ми не зобов'язані викупати 4 мільярди. І це не наша провина, це дії «Газпрому», які протирічать контракту, які протирічать рішенню трибуналу, які протирічать духу відносин клієнт-постачальник, і які, я думаю, ще будуть вартувати «Газпрому» багато політичних проблем в Європі. Тому що те, що вони зараз зробили, це постачальник один з великих в Європі, коли в Європі мало газу, а вони відмовили не тільки нам, наскільки нам відомо, вони зменшили постачання газу в інші країни Європи. Все це буде їм коштувати дуже дорого. Чи може це рішення бути оскаржене? От щодо 4 мільярдів окремо, які ми тепер в зв'язку з цими ситуаціями не повинні викуповувати, як ви кажете? Як оскаржено, в такій ситуації «Газпрому» буде тільки один шлях – це йти в суд вимагати від нас сплати цих грошей. І за практикою судів, якщо постачальник сам не постачає газ, то як він може вимагати, щоб клієнт вибирав певний обсяг? Його не вибирає. Це алогічно. Я розумію. Я чому питаю? Тому що рішення, яке 28 лютого було, це ж, власне кажучи, було остаточне, тому що це була відповідь на оскарження російського «Газпрому», так? Ні-ні. Це два різних позови. Перший позов був позов по контракту купівлі-продажу газу. Він закінчився 28 грудня. Так. А 28 лютого ми отримали транзитне рішення. Транзитне рішення – це інший позов, це позов «Нафтогазу» до «Газпрому». Говорячи простою мовою, в першому позові до нас позивався «Газпром», ми захищалися. В цьому позові ми нападали на «Газпром», вони захищалися. Відповідно, тут ми виграли 4,6 мільярдів доларів. В тому позові ми виграли, в принципі, все. Те, що 2 мільярди доларів ми повинні були сплатити «Газпрому», це вартість того газу, який ми реально відібрали. Ми брали цей газ в 2014 році, ми за нього не заплатили, а ми відтермінували розрахунки на більше, ніж 3 роки, б, ми зменшили ціну. Там економія приблизно 500 мільйонів доларів. Тобто сумарно це виграш від двох
трибуналів перевищує 5 мільярдів доларів, якщо відкласти в сторону take-or-pay, якщо відкласти в сторону майбутні доходи української ГТС, тому що те, що ми виграли за період до кінця 2017 року, такі ж самі доплати «Газпром» буде змушений нам зробити і в 2018 році, і якщо складеться все добре, і в 2019 році. Тому це сумарний виграш. Але сумарний виграш. В певних статтях я читала, що Україна оце в цьому позові щодо транзитного контракту хотіла більше. Хотіла від 6 до 16 мільярдів, навіть така цифра лунала. І це було аж занадто для арбітражу. Тобто чому було прийнято таке рішення про і ця цифра, яку ми зараз обговорюємо? Трибунал приймав рішення через декілька наших вимог. По декілька вимог. Він повністю врахував нашу вимогу щодо недопоставок газу в обсязі транзиту. Поряд з цим, що стосується тарифів та імплементації українського енергетичного законодавства, трибунал нам не відмовив, він не прийняв це рішення і сказав, що це рішення знаходиться в компетенції українського енергетичного регулятора. Тобто фактично, рішення всередині країни. Да, він дав пас регулятору і нам, що, шановні, у вас є регулятор, у вас є законодавство, впроваджуйте, примушуйте «Газпром» грати за правилами. Це дуже важко. Дуже важко примушити компанію, яка сьогодні зменшила тиск на вході в українську систему, нижче контракт на 20%. Це, знову ж таки, безпрецедентні дії «Газпрому», які, знову ж таки, виглядають як істерика, повторюючи, що вони нелогічні. І наше розуміння ситуації, що, як це часто буває, діями «Газпрому» керують не з офіса «Газпрому», а з іншого офісу, з тієї людини, в якої вибори 18 березня. І їм потрібна просто нова, цікава і гарна історія про те, як вони знову всіх... Закрили вентиль на Україну. Вони закрили, вже нікого не цікавить, вони створюють проблеми з тиском, створюють інші проблеми. І насправді те, що ми бачимо зі сторони, це така собі агонія. Чому? У «Газпрому» зараз дуже важкий період з «Північним потоком». Їм потрібно вкрай вирішити цю проблему. Вона в них поки що не вирішується. Вона поки що не вирішується, але знову ж таки преса пише, що Німеччина от-от має прийняти позитивне рішення щодо «Північного потоку-2», і ніби переговорні процеси такі, що Європа закриє очі навіть на порушення власних енергетичних пакетів, які забороняли би появу таких газогонів. Така можливість існує. І, знову ж таки, те, що зараз робить «Газпром» і російське керівництво, це спроба підштовхнути Європу прийняти рішення в їх користь. Наше завдання – скористатися цією спробою на свою користь, не дати їм це зробити. Наскільки я знаю, вже сьогодні ввечері Павло Анатолійович Клімкін був направляти ноти в ЄС, щоб збирати тристоронню групу щодо стандартної ситуації на газовому ринку. І я думаю, що це спрацює. І другий важливий момент – нам, як Україні, треба зараз втримати ситуацію і контролювати себе, контролювати своє споживання, тому що зараз система за таких важких умов працює на межі. Ви сьогодні сказали, що в найближчі дні, 3-4 числа, треба трішки зменшити споживання газу. Це в зв'язку з холодами, в зв'язку з морозами, рівень споживання збільшується, а нам його зараз не вистачає, і треба кому зменшити? Підприємствам? Так. Газу в нас достатньо. У нас велика підземка. Проблема, яка зараз виникає у нас, полягає в тому, що через падіння тиску на вході в систему нам дуже важко підтримувати і транзит, і внутрішнє споживання. Система зараз працює на максимальних рівнях навантажень. Про що ми пропонували подумати споживачам, знову ж таки, це їх добра воля, але знову ж таки, щоб не дати тому ж самому Путіну знову реалізувати свій план газового шантажу, є дуже простий захід. На 1 градус зменшити температуру в день, на 2 градуси зменшити температуру вночі. Підприємства, зараз будуть 2 вихідні дні, не опалювати ті приміщення. Я звернула вам так, що це саме вихідні дні, субота, неділя. Які не використовуються. Насправді є прості заходи, які не сильно чи зовсім не вплинуть на комфорт чи виробничий процес, але дозволять зменшити споживання, за нашими оцінками, приблизно на 8 чи 9%. Цього буде достатньо, щоб повернути режим роботи системи в комфортний і спокійний. Наразі цей режим вартує нам не тільки навантаження працівників, але й додаткових витрат паливного газу, які так само будуть передані «Газпрому» для оплати. Але з точки зору не створення кризової ситуації і з точки зору
нас, як споживачів, які вміють себе контролювати, це був би дуже корисний захід для всієї країни. Сьогодні в відкритій частині засідання РНБО президент у своєму вступному слові сказав, що хорошу інформацію і хороші справи зробили в Нафтогазі, і сказав, що міністерство має підключитися, аби допомогти Нафтогазу України далі відстоювати цю позицію, і Міністерство закордонних справ, і Генеральна прокуратура, і Міністерство юстиції, для того, щоб гроші, які «Газпром» рішенням арбітражу винен Україні, були повернені. Давайте послухаємо, що сказав глава держави, далі поговоримо. Ми отримали дуже тривожну інформацію, що «Газпром» робить провокаційні заяви про те, що він не збирається виконувати рішення Стокгольмського суду. Нешанування, неповага до виконання рішень суду має надзвичайно важливі геополітичні наслідки. Як тоді взагалі Європа може розраховувати на надійність цього постачальника газу? Про які взагалі Північний поток 2 чи Турецький поток може йтись мова, коли компанія офіційно заявляє в переговорах з НАКом «Нафтогаз», що вона не збирається виконувати рішення суду. Я хотів би зараз звернутися до голови НАК «Нафтогаз» Коболєва Андрія Володимировича. Юрій Віталійович, просив би Генеральну прокуратуру підключитися до цього процесу, допомогти НАКу. Павло Дмитрович, просив би Міністерство юстиції підключитися до цього процесу. Просив би Міністерство закордонних справ на чолі з Павлом Анатолійовичем Клімкіним підключитися. Терміново зібрати нараду. І якщо «Газпром» не сплатить ці гроші, я так розумію, що він почав це робити ще вчора, НАК має добитися арешти активів «Газпрому» і забезпечення виконання цих рішень. Отже, повертаємося до розмови. Андрій Коболєв, голова керівництва НАК «Нафтогазу України», в мене в студії. Це я так нагадую. Президент знову дав завдання добитися повернення грошей. НАК «Нафтогаз» має це зробити, сказав голова держави. Що, які далі кроки? Ми будемо виконувати завдання. Багато активів «Газпрому» в Україні? В Україні не багато, але за кордоном активів багато. Тобто і мова йде і про закордонні активи. Тобто це мова знову йде в першу таки... чергу про закордонні активи. В Україні їх дійсно небагато, тому треба працювати в першу чергу за кордоном. Отака от відповідь, дуже дипломатична. Будемо чекати, коли доб'єтеся повернення тих боргів російських. До 2019 року контракти були підписані, а 2019 рік уже не за горами. Є якийсь стратегічний план, що далі робити Україні, як будувати відносини з російським «Газпромом»? Так, звичайно, є план. Він буде підкоригований з врахуванням рішення трибуналу. В частині того, що контракт, який зараз має НАК «Нафтогаз України», ми поки що не маємо права передавати на будь-які інші юридичні структури, нам треба модифікувати план так званого анбандлінгу. І провести його таким чином, щоб з одного боку і створити повністю незалежного оператора, а з іншого боку зберегти повністю контракт, який буде нам приносити суттєві кошти найближчі 2 роки, не тільки нам, а всій країні. Це завдання на найближче майбутнє. Зберегти але... цей контракт, який є, найближчі 2 роки, який має приносити кошти. Я уточнюю. Ви правильно все розумієте, але роблячи це, ми паралельно наполягаємо на необхідності залучення закордонного партнера і паралельно з закордонним партнером після 2019 року реалізувати найбільше стратегічне завдання для України – це перенесення точок постачання газу на східний кордон. І якщо це зробити, то питання відносин «Газпромом» після 2019 року перестане існувати як таке. Знаєте, у вівторок Юлія Тимошенко виступала з трибуни парламенту, дуже палко виступала, ваше прізвище згадувала, казала, що... Гарному світлі. Не дуже гарному світлі. Все дивно. Консорціум, який планується створювати щодо української ГТС, це злочин, жах, зрада, тому що ГТС – це стратегічний об'єкт, не можна допускати... Ну, я зараз своїми словами перекладаю, але контекст ви розумієте. Збирається на рівні парламенту блокувати цей процес, який от започаткований щодо магістральних газопроводів України, наскільки я розумію, є ризики, що політичний вплив буде аж настільки сильний, що зупиниться цей процес?
Ризик, звичайно, є, але тут я процитую класичний радянський фільм, де була відома фраза «Хороші сапоги треба брати». Якщо Юлія Володимирівна щось каже, що це погано, і це геноцид, розруха, там забув третє слово в неї коронне, потім надається цифра 300, як правило, то, мабуть, це щось цікаве. Юлія Володимирівна, мені здається, я впевнений, вона сильно лукавить, вона чудово розуміє необхідність закордонного партнера. Хочу нагадати Юлії Володимирівні, що в 2009 році, якщо я правильно пам'ятаю, вона підписувала меморандум з Європейським Союзом щодо модернізації спільної української ГТС, який був таким самим кроком до створення схожого консорціуму. Тобто все це є в архівах, все це є в паперах. Тому Юлія Володимирівна без влади – це одні думки, Юлія Володимирівна при владі – це кардинально інші думки. А консорціум точно буде на користь України. Без нього вірогідність будівництва «Північного потоку-2» кардинально збільшується. І такий ризик нам вкрай необхідно повністю усунути. І без європейських партнерів дуже важко конкурувати з «Газпромом», який віддав їм долі в першому північному потоці, з яким запропонував половину в цьому північному потоці, який пропонує долю туркам в турецькому потоці. Дуже важко конкурувати. Європейці – прагматичні люди. Вони хочуть бачити партнерів. Нам потрібно стати їх партнерами. І тільки через цей прагматичний інтерес ми зможемо досягти геополітичного, геостратегічного інтересу України – збереження транзиту. Я читаю, що вчора Міністерство енергетики вугільної промисловості сформувало наглядову раду нового незалежного оператора газотранспортної системи «Магістральні газопроводи України». Цілий перелік людей є, які стали в цій спостережній раді. Очевидно, ви їх знаєте? Ні, я знаю тільки представників держави. Незалежних представників я з ними не знайомий. Що це означає? Це означає, що це перший крок до цього розукрупнення, як ми зараз говоримо, всієї цієї системи під монополією «Нафтогазу України». Чи ні? Чи поясніть, будь ласка. Давайте, можливий момент. НАК «Нафтогаз України» на газовому ринку не є монополістом. Це по-перше. По-друге, що стосується кроків, то зараз той план анбандлінгу, який передбачався початково, треба буде кардинально модернізувати. І ця наглядова рада, яка була сформована в МГУ, вона не зможе керувати системою, тому що система повинна бути залишатися в групі НАК «Нафтогаз України». Оце ж до цього і питання. Як буде відбуватися комунікація наглядової ради, а система в Ну, ось зараз цей план «Нафтогазу» треба буде змінювати, треба буде обирати нову модель. І під нову модель обирати нову наглядову раду. Є певна конкуренція між Міністерством зараз і «Нафтогазом», я так розумію? Я не думаю, що є конкуренція. Я думаю, що є бажання обрати найкращий варіант. А поки що наші дії принесли щонайменше більше 5 мільярдів доларів, незважаючи списання відомого «Тейкопею». На майбутні 2 роки ми будемо отримувати доходи від транзиту на рівні 110 мільярдів кубічних метрів, незважаючи на те, скільки «Газпром» буде транзитувати. Ми маємо можливість переглянути ставку і маємо можливість переглянути умови. І заради цього зміна моделі анбандлінгу – це те, що точно вигідно Україні, і це те, що точно зрозуміють наші закордонні партнери. Немає мети в Україні – це те, про що говорила наша член спостережної ради Клер Спотісуд, яка на практиці провела анбандлінг однієї з найбільших газових компаній Європи, Великобританії, British Gas. Це вона робила своїми руками. Перша. І вона сказала дуже правильні речі, з якими я дуже погоджуюся, як погоджуються закордонні партнери. Наша мета – збереження транзиту і доходів від транзиту. Анбандлінг – це один з інструментів. Якщо шлях, який пропонує хтось, не призводить до збереження або збільшення доходів, цей шлях не має сенсу застосовувати. Якщо він призводить до збереження доходів чи їх збільшення, то це правильний шлях. Дуже простий тест. За нашими розрахунками, ми розуміємо, як їх збільшити. Якщо у когось є краща пропозиція, ми готові їх розглянути, але ця пропозиція повинна пройти цей тест. І цей тест повинен бути підкріплений конкретними документами і конкретними фактами, а не просто бажанням піти до «Газпрому» потім і про щось домовитись. Давайте ми собі уявимо, що завтра хтось забере українську ГТС. Наприклад, це людина, яка нещодавно була призначена до Раду і повідомляється з «Газпромом» про події, які будуть у 2019 чи 2018 році. Що станеться з цим контрактом? Це буде повторення 2009 року.
Або ще гірше, 6-го року. Добре, якщо буде створений консорціум, і там будуть представники європейських компаній, там італійська, словацька, я читаю, от те, що я в пресі знайшла, такої ситуації не станеться, на вашу думку? Для цього треба з цими компаніями чітко домовитись про правила їх управління ГТС. Для того, щоб з ними про це домовитись, треба публічно озвучити і погодити з парламентом України критерії їх вибору. Наразі їх навіть не погодили, їх навіть не озвучили. Тобто були проведені перемовини з компаніями без жодних критеріїв успіху цих перемовин. Ну, з таким успіхом можна поговорити з ким завгодно, про що завгодно. Послухати, подивитися, але не сформувавши критерії, не можна їм ставити завдання. Це завдання дуже важливо поставити зараз, і, повторюсь, погодити його в парламенті, тому що остаточне рішення щодо погодження вибору цього контрагенту буде робити парламент, а ніхто інший. І тільки зробивши це, можна рухатись далі. Горнило парламенту буде дуже серйозне випробування на шляху створення консорціуму з огляду на те, що я цитувала Юлію Тимошенко. Щодо технічних можливостей української ГТС, експерти мені розповідали, що вона побудована так з радянських часів, що вона як віяло йде там від російського кордону через Україну до європейського. От, власне кажучи, технічні можливості самої труби, наскільки вони цікаві, є європейським компаніям. І ви нічого не сказали про газові сховища. Це є значна частина, цікава частина цієї всієї системи. І наскільки вони можуть бути хорошим активом в переговорах щодо створення консорціуму? Сховища повинні бути окремо. За дуже простою причиною, ми про неї, знову ж таки, багато разів говорили. Сховище є активом, на якому знаходяться такі проблеми, як спірний газ з паном Коломойським, 11 мільярдів кубічних метрів, і спірний газ з паном Фірташем, там більше 4 мільярдів. В різних стадіях судових процесів. Жоден закордонний оператор не візьме на себе такі великі ризики. Відповідно, якщо хтось додає сховище до труби, це означає з вірогідністю 99,9%, що жодного закордонного партнера там ніколи не з'явиться. Це по-перше. По-друге, сховище наразі не є прибутковим бізнесом. І треба подивитися, хто є користувачем сховищ. Навіть при цьому низькому тарифі, який зараз сплачує компанія, яким він користується. Головним споживачем послуг є Нафтогаз. Тому що ми постачаємо газ населенню, ми постачаємо газ для тепловиків. Взимку ми забезпечуємо відбір. Ми забезпечуємо достатність газу в системі для споживачів України. Якщо хтось хоче взяти за себе відповідальність за ці сховища, нам було б дуже цікаво подивитись на то, хто це і які гарантії, в першу чергу, не нам, а українським споживачам та уряду України та державі України дасть ця компанія, що буде, коли буде ситуація, як зараз, коли холодно, коли в сховищах є газ, і його треба брати резервний газ. Його треба піднімати, режим важкий. Що робити? Це дуже непростий бізнес, який у всій Європі зараз не є прибутковим. Цей актив не є таким цікавим, як вважають люди, які ніколи цим бізнесом не займалися. І тому жодного інтересу прагматичного з боку закордонних компаній ми до сховищ поки що не побачили. Прагматично це не просто прийти, а прогарантувати ті режими, які зараз забезпечує НАК «Нафтогаз України». А щодо технічних можливостей самої труби і того віяла, про яке я сказала, чи це не так насправді? Це так, це дійсно, воно схоже на віялу, є така аналогія. Потужність дуже висока, вона використовується наразі всього на 2/3. Наша ГТС потребує модернізації в частині підвищення ефективності. Чим зараз займається НАК «Нафтогаз України», ми сподіваємося найближчим часом оголосити тендери на заміну щонайменше 3 компресорних станцій на напрямку, який буде працювати в будь-якому сценарії і модернізації на відкритому конкурсі з залученням закордонних компаній та вітчизняних компаній. Підвищивши ефективність української ГТС, ми зможемо зменшити витрати паливного газу. Але надійність української ГТС дуже висока, це правда. Ситуація така, що створення консорціуму – це справа ще довга-довга, судячи з того, що ви сказали. Я не вважаю, що вам дуже довго. Я вважаю, що ця справа, яку теоретично можна закінчити в цьому році, якщо буде згода серед українських основних, як кажуть, зацікавлених сторін, тобто парламенту, уряду, президенту, і буде погоджено критерії залучення. Дуже важко шукати будь-якого партнера
в будь-який бізнес. Якщо ви цьому партнеру не можете комунікати, дивіться, шановні, ми від вас хочемо це, ми вам даємо ось це. Це треба покласти на папір. Поки цього не зроблено, будь-які пошуки партнера – це профанація. Цього не зроблено, а розмови про «Північний потік-2» тривають дуже активно. Вчора Путін сказав, що «Північний потік» не загрожує українській ГТС. Зустріч з Курцом була в нього, і, власне, каже, що таку заяву я прочитала. І якщо ці всі події не синхронізуються, наскільки є великі ризики, що ми втратимо цю можливість протистояти планам в обхід України будувати газопроводи? Ризики дуже великі. Вони дійсно є, і один з планів пана Путіна, окрім зараз спроб дестабілізувати роботу всієї ГТС Східної Європи, включно з нашою, це довести нездатність українців до партнерства з європейцями. Я зараз думаю, що більшість політиків, які в парламенті українському, заявляють про те, що українська ГТС коштує там якісь там за хмарні гроші і нічого не можна з нею робити, вони, ну, я не знаю, чи вони роблять це навмисно чи випадково, але вони точно награють на руку пану Путіну. Вони вказують європейцям, з нами не можна мати справу. І коли європейці дивляться на «Газпром», який говорить «ось доля в проєкті», і ми, які не можемо навіть умови сформулювати, це виглядає не найкращим чином. З 1 квітня 2018 року має бути вчергове переглянута ціна на газ для населення. Я так розумію, згідно з тією формулою, яку прийняв уряд, чи станеться це зараз не зрозуміло, тому що дуже багато політичних коментарів є з цього приводу. Але ось що я читаю. З 1 березня «Нафтогаз» буде пропонувати газ промисловості за ціною від 50 тисяч кубометрів майже 8 тисяч гривень за куб, і інші об'єми майже 9 тисяч гривень за куб. Це означає, що якщо ми говоримо, що ціна для промисловості і населення має бути вирівняна згідно з вимогами, які ставлять до нас міжнародні партнери, то оце така ціна буде і для населення? Це так не означає. А для того, щоб визначити це для населення, є декілька варіантів. Перший варіант – уряд продовжує розпорядження і говорить, ціна така, яка б вона не була. Це їх рішення, це теоретично можна зробити. Набратися в сміливості і зробити це. Так, да, питання тільки не вище. Є інший підхід, і на наше переконання він є правильним, він є справедливим, і він є тим, яким стосується в усіх цивілізованих країнах. Ціну повинен визначати ринок. Відповідно, є механізм постачальника останньої надії. Треба зробити конкурс на цього постачальника, запросити компанії. І та ціна, яка буде на конкурсі, вона і буде ціною для постачання населення. Її можна робити як на півроку, її можна робити на квартал, її можна робити на весь рік. Якщо до цієї ціни додати ще, наприклад, такі продукти, як енергоефективність, угу, і дати змогу компаніям, які постачає газ, допомагати клієнтам впроваджувати заходи енергоефективності, тому що кінцевому клієнту важливо не тільки ціна, яку він платить, і можливо два фактори – обсяг і ціна. Якщо він може зменшити кардинально обсяг, то утримуючи ціну на стабільному рівні, в нього кардинально може зменшитися рахунок. Чи може ціна трохи збільшиться, зменшиться обсяг. Знову ж таки, рахунок буде або стабільний, або буде менший. Це треба робити терміново. Іншого у 2015 році було прийнято закон про ринок газу. І зараз ми у 2018-му говоримо про те, що ринок має визначати ціну газу, власне кажучи. І ну, про формулу, яка була прийнята, і яка зараз ну, критикується, дискутується, відкладається, заморожується. Що там з нею робиться з цією постановою, мені складно сказати. Коли врешті до ринкових умов підійдуть в Україні? На ваше коментувати, це знову ж таки рішення уряду. На наше переконання і з того плану, який був в 2015 році, на перехідний період давалось 3 роки. За ці 3 роки це треба було зробити. Дякую вам за сьогоднішнє інтерв'ю. Спасибі, що роз'яснили ситуацію з тим, що відбувається в нас в газовій сфері. Андрій Коболєв, голова правління НАК «Нафтогазу», був сьогодні гостем інформаційного вечора. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво. Мені так.